Сьогодні на автомобільному ринку відбувається зрушення, яке складно ігнорувати. І його центр, хоч би як багатьом і хотілося думати інакше, знаходиться зовсім не в Європі чи Штатах, а в Китаї. Щоб зрозуміти масштаб, достатньо подивитися на загальну динаміку. Китайські бренди стрімко нарощують присутність і дедалі впевненіше витісняють традиційних гравців. І мова не лише про обсяги продажів, а й про сам підхід до автомобіля. Китайські виробники пропонують інше бачення – автомобіль як продовження цифрового життя, з акцентом на технології, інтеграцію сервісів і комфорт, який раніше був доступний лише в дорожчих сегментах. Ще не так давно ринок Китаю був територією домінування BMW, Mercedes, Audi та Volkswagen. Їхня сила трималася на якості, надійності та статусі бренду. Але з переходом до електромобілів ці переваги перестали бути беззаперечними. Частина споживачів почала сприймати саме електрифіковані німецькі моделі як щось перевірене, але вже не зовсім актуальне з точки зору технологій. Приблизно як старий кнопковий телефон, наче й працює. Але ви ж розумієте. І цифри продажів за останні роки це добре підтверджують. Настільки, що європейським топ-менеджерам довелося швидко змінювати стратегію. Замість універсальних глобальних моделей вони дедалі частіше роблять авто спеціально під Китай, підлаштовуючись під правила місцевого ринку. І якщо говорити прямо, у них особливо то й вибору немає. Коли понад третину продажів дає Китай, а покупці починають відвертатися, це вже серйозний сигнал діяти. Додайте сюди агресивні цінові війни. І стає зрозуміло, продавати просто ім'я з великою націнкою більше не працює. Тепер акцент змістився. Менше про статус, більше про технології та адекватну ціну. Хорошим прикладом є співпраця Audi з SAIC Motor. Його результатом став кросовер Audi E7X, який уже встигли охрестити гібридом двох культур. З одного боку – німецька якість та інженерна дисципліна. З іншого – китайська цифрова архітектура та швидкість впровадження технологій. Після попереднього показу кросовера на початку весни компанія Audi, яка в цьому проєкті виступає під новим суббрендом без 4 кілець, днями повноцінно представила модель на пекінському автосалоні. Показали не тільки зовнішність, а й інтер'єр, так що тепер про новинку можна скласти цілісне враження. Це друга модель бренду після E5 Sportback і водночас перший крок компанії у сегмент кросоверів. Проект створювався у співпраці з SAIC Motor і за стилістикою E7X продовжує ідеї E5 Sportback як зовні, так і всередині. Якщо подивитися на передню частину, вона зроблена максимально оптічною. Решітка радіатора тут повністю закрита та обрамлена світловою лінією. І ось цікавий момент. При активації освітлення спалахує більше 1000 трикутних світлодіодів. Далі, світлова тема тільки посилюється. У автомобіля тонкі денні ходові вогні та вертикальні цифрові матричні фари. Вони вміють не лише висвітлювати дорогу, а й проєктувати до 8 різних сценаріїв на поверхню перед машиною. Збоку увагу чіпляють цифрові дзеркала заднього виду та лобове скло, яке візуально перетікає в похилий дах. З інших деталей – втоплені дверні ручки, колеса на 21 чи 22 дюйми з аеродинамічною оптимізацією та овальна окантовка задніх ліхтарів, яка підтримує загальний футуристичний стиль автомобіля. У салоні водія зустрічає усічене кермо і широкоформатний 4К-дисплей, розтягнутий майже на всю передню панель. Його діагональ 59 дюймів. Зображення із камер виводиться на додаткові бічні екрани. Фізичних кнопок тут мінімум, більшість функцій перенесли в цифрове середовище. На торці центрального боксу розташований окремий дисплей, через який керуються другорядні налаштування. Для задніх пасажирів передбачена окрема розважальна система на 21,4 дюйма, яка висувається зі стелі. Її можна запускати голосом, з пульта або через сенсорне керування, залежно від ситуації. На окрему увагу заслуговує система Audi Assistant.
цифровий помічник на базі штучного інтелекту. Як запевняє виробник, він виходить далеко за рамки звичайного голосового керування та допомагає взаємодіяти з автомобілем більш гнучко та природньо. Доповнюють враження підсвічування салону з різними сценаріями, які настроюються, і преміальна аудіосистема Bose з 26 динаміками, що створює об'ємне звучання по всьому салону. При цьому акцент зроблено не лише на технології, а й на матеріалах. В обробці використовується шкіра напа і натуральне дерево, каштан з відкритими порами та дуб, що проходять багатоступеневу обробку у 28 етапів. У дверях – декоративні вставки з дерева та мікрофібри з рельєфним малюнком та акуратно вбудованим підсвічуванням. Панорамний дах розділений на дві секції та оснащений системою інтелектуального затемнення, що дозволяє змінювати ступінь прозорості в залежності від освітлення та настрою в салоні. Модель i7X доступна в 4 або 5-місних версіях. Головна родзинка – 2 окремі капітанські крісла у другому ряду з режимом нульової гравітації. Вони відкидаються до 120 градусів, оснащені 16-точковим масажем та пневматичним регулюванням. Для додаткової зручності передбачені адаптивні підголівники з 4-позиційним налаштуванням та висувна електрична підставка для ніг. Між кріслами розташований стильний підлокітник з екраном керування та відділеннями для зберігання речей. На торці центральної консолі також є відсік з функцією підігріву та охолодження для напоїв або продуктів. i7X – повноцінний повнорозмірний кросовер. Довжина – 5049 мм. Ширина майже 2 метри 1997, висота 1710, колісна база 3060 мм. Для наочності, по довжині він майже такий самий, як Audi Q7, поступаючись йому всього 23 мм, але при цьому відстань між осями на 66 мм більша. Кросовер має повністю алюмінієве шасі. Спереду тут використовується незалежна підвіска на подвійних поперечних важелях, ззаду – багатоважелева незалежна конструкція. Автомобіль також отримає систему підрулювання задніх коліс до 14 градусів, що має покращити керованість на різних швидкостях, особливо у поворотах та при маневруванні. Крім того, підвіску оснастять двокамерною пневматикою із системою CDC. Вона здатна в реальному часі аналізувати дорожнє покриття та підлаштовувати жорсткість амортизаторів, щоб згладити нерівності та зробити хід комфортнішим. При цьому поки не уточнюється, чи піде такий набір технологій, як частина базового обладнання, або пропонуватиметься у вигляді опції. Кросовер також отримає спортивні гальма Brembo та систему стабілізації, яка допомагає утримувати автомобіль рівно навіть під час різкого гальмування на високій швидкості. Вона зменшує ривки та запобігає помітному клюванню передньої частини. i7X має 900-вольтову електричну архітектуру. У модельній лінійці передбачено 2 основні версії. Базова – це задньопривідний варіант з одним електромотором. Він видає 408 сил і 500 ньютон-метрів крутного моменту. Якщо ж потрібен динамічніший характер, є повнопривідна версія з 2 моторами. Спереду встановлений двигун на 272 сили, ззаду – на 408, і в сумі система видає 680 сил і 800 ньютон-метрів. Тут використовується фірмовий привід Quattro з інтелектуальним розподілом тяги, де час відгуку для збільшення моменту скорочено приблизно на 30% і становить близько 10 мілісекунд. Завдяки цьому і високій потужності кросовер розганяється до 100 км на годину за 3,97 секунди, при тому, що споряджена маса трохи перевищує 2,5 тонни. Обидві версії будуть доступні з 2 варіантами потрійної літій-іонної батареї від Kettle на 100 кВт-годин або 109,3 кВт-години. Молодший акумулятор забезпечує запас ходу приблизно до 710 км, тоді як старший – до 750, залежно від комплектації та умов руху.
Швидка зарядка рівня 4C дозволяє поповнити батарею з 10 до 80% приблизно за 13 хвилин. Однією з ключових особливостей є система допомоги водієві Audi 360 Driving Assist, яка працює на основі лідара. За заявою компанії, вона розрахована на автономність 3-го рівня. Автомобіль може самостійно рухатися в певних умовах та виконувати паркування без участі водія. Розробку цієї системи Audi вела спільно з компанією Momenta. Попередній старт продажів новинки запланований на 8 травня в Китаї, тому точні ціни поки що не оголошені. Водночас уже зрозуміло, що i7X буде трохи дорожчим за універсал i5 Sportback, який на старті пропонувався в діапазоні від 34 200 до 46,5 тисяч доларів залежно від комплектації. Відштовхуючись від цього, можна припустити, що базова версія i7X стартуватиме приблизно в межах від 36 до 39 тисяч доларів. Але тут варто враховувати специфіку китайського ринку. Європейські автовиробники все активніше підлаштовуються під місцеві правила гри, тож фінальна ціна цілком може виявитися і нижчою. Що ж до виходу на глобальну арену, наразі компанія прямо позиціонує цю модель як продукт саме для китайського споживача. Але хто зна, може згодом плани зміняться. Ну що, на цьому все. Сподіваємося, час був проведений з користю. Якщо контент зайшов, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх автомобільних новин. Що скажете про новинку? Діліться враженнями в коментах, нам завжди цікаво і обов'язково все прочитаємо. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!